«Хлібний дар» та «Хіт FM» представляють «Фан-зона незалежності». Дихаємо неймовірні часи. Така історія не для слабаків, але я ні на що не проміняю її. Коли зі мною поруч ти, я не лякаюсь висоти. І ти даєш мені крила, а ти даєш мені крила, крила, з якими я можу все. З якими я можу все. Listen, ні берегів, ні панацей. Таку історію не перепишеш олівцем. Як падають зірки, підіймаються країни. Як мріям не дають злетіти верхівки дерев. Скажи, чому мені більш нема таких, як ти? Я хотів би весь цей шлях з тобою пройти. Безсмертя мати хочуть всі. Тримай твоє в моїй руці. І ти даєш мені крила, крила, крила. А ти даєш мені крила. І з ними я можу все. Можу все. Ра-ра-ра-ра-ра. І ти даєш мені крила. Полетіла Україна. І ти даєш мені крила, з якими я можу все. З якими я можу все. З якими я можу все. Yeah. A one, a two, a three, a four. У фан-зоні незалежності посеред українського поля український незалежний піанобой. Будь щасливою, Україна. Фан-зона незалежності на Хіт FM. Партнер «Хлібний дар».